Вітаю, любі мої глядачі каналу «Сім Нацвята». Я Марина Полончак, щоденно тут з вами. І сьогодні, 13 грудня, подвійне свято у родині Приймич із Малого Раківця. Голова родини Василь Васильович та його дружина Марія Васильівна в один день святкують свої дні народження. І вітають вас з вашим спільним святом найрідніші люди. Донечка Аня, зять Василь і внуки Ромчик та Ангелінка. Дорогі наші батьки, наші дорогі іменинники, це зовсім не випадково доля так обрала вам сьогоднішній день, тому що ви пов'язані любов'ю, дружньою родиною, а ще приємною подією, яку ми всі святкуємо сьогодні разом. Вітаємо вас з вашим святом та хочемо побажати, щоб дорога життя вела вас тільки найщасливішим маршрутом. Щоб родина наша була завжди дружньою і щасливою. І щоб ви завжди мали безліч приводів радіти за успіхи дітей та внуків. А ще рідні хочуть побажати, щоб любов, яка живе у ваших серцях, ніколи не згасала. Щоб, дивлячись на вас, ваші діти та внуки раділи, посміхалися, і ви були для них прикладом чудових і просто найкращих у світі батьків. Найголовніше – це те, щоб Господь беріг ваше здоров'я. І щоб поскорше запанував мир у нашій країні. Хай Господь збереже вас, дорогі іменинники, та береже всіх, хто дорогий вам на многі літа. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита. Джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт. Життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита. Джерела п'ють цілющою водою, а щира радість.